Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про пахучку звичайну. Пахучка звичайна – це багаторічна, волохато опушена рослина висотою від 30 до 70 сантиметрів. Зустрічається у мішаних лісах, на узліссях, серед чагарників. Поширена пахучка звичайна по всій території України. Вона має прямостояче висхідне стебло, стебло мало розгалужене. Листки яйцевидні, довгасто яйцевидні, дрібно зарубчасто пильчасті. Нижні листки блідозелені з черешками, верхівкові майже сидячі, трохи відігнуті донизу. У пахучки звичайної повзуче кореневище, тому вона утворює великі зарослі. Цвіте рослина з червня по серпень. Квіти пахучки зібрані у кільця по 15-40 квітів та оточені обгорткою з численних шиловидних приквітків. Приквітки густовійчасті, щетинистолінійні, такої ж довжини, як і чашечка. Чашечка трубчаста двогуба з 13 жилками, які мають шиловидні зубці. Віночок пурпуровий, вдвічі довший за чашечку. Віночок двогубий. Верхня губа плоска, виємчаста, а нижня трилопатева відігнута з більшою середньою лопаттю. Маточка одна, тичинок чотири, з них внутрішні коротші, зовнішні довші. Склад пахучки звичайної вивчений ще недостатньо. Відомо, що вона містить ефірні олії та дубильні речовини. Рослина неофіційна, офіційна медицина не використовує її. У народній медицині пахучка звичайна використовується для лікування захворювань дихальної системи, кашлю, ядухи, при головних болях та при проносах. Пахучку звичайну використовують як протизапальний засіб при опухах. Припарки з 2-3 столових ложок висушеної подрібненої трави пахучки звичайної, розпареної в окропі, загортають в марлю та прикладають до опухів. А ще пахучку звичайну використовують як дубильну та ефіроолійну рослину. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.